друзі, ми далі продовжимо. Як завжди, говорили про те, що сьогодні чистий четвер і потрібно вже готувати нашу пасочку, так, головну саме страву на вашому столі. Тож, друзі, для тих, хто ще думає про те, яку, де дізнатися найкращий рецепт, ми вам в цьому допоможемо. Адже сьогодні до нашої студії завітала чудова гостя, це Надія, так, вона у нас шеф-кондитер. Давайте краще її представимо. Це у нас Надія Шобота, правильно? Шоботенко. Шоботенко, вибачте, будь ласка. Надія Шоботенко, вона наш шеф-кондитер, і сьогодні вона нам розповість найкращі рецепти пасочок, адже готує їх вдома і більше про це знає. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку вам. Дякую, що запросили. Я, власне, принесла одразу паски, можу вам показати. Так, давайте. Допоможемо трішки вам. Вже вночі приготувала. Так. Я підготувала дві різні паски. Одна з цукатами апельсина і шоколадом, а інша із сухофруктами класично. Слухайте, дуже гарно виглядає і вже навіть є смак, друзі. Пахне. Аромат такий, вже аромат. Великодній. Так, Надія, підкажіть нам, будь ласка, ми знаємо, слідкую за вами в інстаграмі, так, у вашому солодкому, можна так його назвати, солодкий інстаграм. Ви і печете, і різні смаколики, так, цікавинки. Як давно ви вже цим займаєтесь? Займаюсь після університету. Це зовсім не моя спеціальність, але до цього лежить душа. Мені здається, що займатися тим, що тобі подобається, це великий привілей. І мені дуже подобається випікати, робити солодощі. І, власне, років 5-6 вже. Навіть 6 я випікаю і роблю торти на замовлення і працюю в цій сфері. Це така ваша душевна справа, можна сказати. Так, душевна справа. То спочатку ви працювали з солодощами, а поступово ви вже підійшли до традиційних ось таких пасочок, так? Так, так. Ось я зазвичай пропоную, ось спробуйте крафін, це ще один вид паски, чи там панетоне. Спробуйте тут із шоколадом, тут... А у вас є звичайна пасочка із родзинками? Так, все-таки до традицій люди тяжі. Так, до класики. Люди люблять класику. Ось я переконалась, скільки б ти не пропонував щось нове і щось надзвичайне, а у вас є пасочка із звертається, так? Так. Скажіть, будь ласка, скільки ви вже пасочок виготовили так, для наших господинь? Ну так, приблизна цифра є якась? За на цей рік? Ну, чи... загалом, за вашу кондитерську діяльність. Я точно не скажу. Ось минулого року я рік тому чи два працювала в одному закладі, тому за день виготовила 100 пасочок. Слухайте, це був супер. Наш рекорд, так, це 100 день. Пасок. Друзі, ви зрозуміли, Надія вам розповість сьогодні рецепт, який вдасться в кожній господині. Головне, тож, важливо не потрібно слухати. Лінуватися, а все-таки повірити в свої сили, адже ось людина 100 пасочок за день може спекти. Так, таке виробництво з однією помічницею. Ось, просто зранку до вечора. Ну, а розвійте міф. От ми говоримо про те, що паска це таке, знаєте, наче символ. Свята, і потрібно до нього відноситись дуже відповідально. Чи ви також відноситесь до своїх так, виробів? Так, так, відповідально, особливо до Паски. Я зрозуміла, що найголовніше, коли печеш особливо Паску, щось таке дріжджеве, хліб, мати гарний настрій. І ось атмосфера дому дійсно впливає на випічку. Ну просто, скільки б я не пекла, якщо щось не вдалося, щось хтось крикнув якось, ти думаєш, чому вона не зійшла? Ну всі ж інгредієнти ті самі, 10-й раз роблю. Важлива атмосфера, важлива. В першу чергу це настрій господині і настрій дому. А вже в другу чергу якість інгредієнтів і технологія приготування. Ну, насправді, ну, тобто ви підтвердили наші думки і думки наших господинь, що все-таки має бути це, певний це антураж. Міф, все-таки, так. Так, це не міф. І недаремно кажуть, що саме сьогодні, у чистий четвер, коли ми маємо очищатися і фізично, і духовно, і саме з цими чистими помислами приступати так. До випікання пасочок. Так, з хорошими думками, з гарним настроєм. Це ж символ все-таки, символ, процес важливий, процес потім споживання паски важливий, не тільки просто як... Робота, робота. Чи є у вас якісь такі певні традиції, ну, може, хтось скаже забобони, яких ви правил дотримуєтесь, що можна, що не можна під час от випікання, приготування пасочки? Ну, швидше, можливо, не традиції, а хороша атмосфера для сходження тіста, наприклад, щоб в домі було тепло, щоб не було протягів, щоб, ну, це... Щоб ніхто не бігав і не брязкав дверима, це не просто так. Це дійсно тісто може просто впасти. Осідає тоді, так? Так, осідає. Навіть коли духовкою сильно, чи коли відкривають, коли вона печеться. Там, як же ж моя пасочка? Краще так не робити, нехай 40-30 хвилин постоїть, скільки потрібно. А потім вже даватися. Ось тоді. Так, я от тісто намагаюсь тримати в теплі, це моя основна.
Так, ну, дивіться, хочемо відійти трішки від традиції. Так, ми всі знаємо пасочку, звичайно, з родзинками, готували нам наші бабусі, так, матусі. А що стосовно такого, знаєте, цікавого, що ви могли запропонувати? От ви сьогодні принесли, ви казали, одну з медом, іншу? Шоколадне із апельсиновими цукатами. О, супер, слухайте. Ну, я не знаю, наскільки таке поєднання буде для наших господинь вдалим і простим? Чи справляться вони вдома, в самотужки? Цукати я готувала сама, це дуже просто. Самі навіть готувала цукати. Як їх можна приготувати? Діліться секретами. Будь ласка, треба обібрати шкірку акуратно, ось звичайною чисткою там для овочів, порізати соломкою дуже тоненько і проварити в трьох водах. Шкірка може гірчити, щоб не гірчило, три рази закипіло, зляти знову холодною водою і так проварити. Тоді додати цукру, можна трішки меду або глюкози, якщо в когось є, і проварити в цукровому сиропі, поки вода не випарується і не стане така густа консистенція, більш густого сиропу. І тоді цедру можна дістати, трішки просідити, порізати і додати, охолодити, звісно, в паску. Добре, то це стосується яких саме ось фруктів? Апельсин? Цитрусових всіх можна. Цитрусових так, всіх? Так, лимонні можна робити. А їх можна варити, наприклад, щоб не витрачати багато часу, щоб їх можна було варити, типу, лимони з апельсином? Так, звісно. Тобто не потрібно. Так, але я бачу, у вас ще й зелений фрукт є. Я так догадую, що це ківі, якщо не помиляюся. Ні, це шоколадний декор. Відночка. Я хотіла показати два різні декори. А, ні, дивіться, а там де цедра? От у вас є кусочки жовтих. А, це цукати. А, це цукати. Інший з цукатами. Угу, так. Я зрозуміла, добре. Цукати ананасові. Угу. Цікаво, добре. А ви кажете, ці листочки, вони шоколадні? Так, теж можна приготувати. А вони зеленого кольору? Як так? Як може бути зелений шоколад? Ну, я насправді використовувала фарбник, але можна взяти білий або чорний шоколад чи молочний, не обов'язково зелений. Просто зелене свято. Ну, святковий кольор. Без знаю, так хочеться в цій зелені. Ну, а зелений ви берете за основу все-таки білий шоколад і додаєте фарбник тоді? Так. Угу. Цікаво. Ну, дивіться, в нас є коротеньке відео з вашого інстаграму. Так як ви готуєте пасочку, ви нам зараз більш детально його трішки прокоментуєте. Попросимо нашого режисера зараз його поставити. Хочу нагадати, що в Наді великий профіль і там справді ну, дуже смачні рецепти. Я поки переглядала вчора, то слинка котилася. Дякую. Чесно вам зізнаюся. Тож зараз будемо чекати відео. Ось, дивіться, ми можемо зараз бачити. Це ваша сторіночка. І хочемо зараз побачити рецепт. Ви зараз прокоментуєте, що це за рецепт. Це в нас є, як ви готуєте паску. Тобто ви навіть оце все показуєте так, для людей. Сам процес приготування. Да. Щоб, як потім вийшла ваша паска, так, і як можна її приготувати. Ну от зараз буде у нас. Так. Пам'ятаєте, що це за рецепт? Я звідси... Шоколадна... Так. Паска з шоколадно-апельсинова. Це, так, власне, якась є в нас в студії. Ага, супер, дивіться. Ну, повністю майже цей процес, да? То може ви трішки прокоментуєте, що потрібно для такої пасочки? Я хотіла лише додати, що я зовсім не скупа на рецепти. Якщо хтось хоче написати, я завжди ділюсь. Не розумію, чому хтось каже, там, це моє особисте і не хоче ділитися. То якщо хтось з наших глядачів хоче запитати, то я, звісно, відповім. Так, це, власне, процес приготування такої паски. Традиційний, я вже готую за третій рік за ним, він мені сподобався, ось я так і продовжую готувати. Нам потрібні для цього звичайні інгредієнти, які використовують для паски: масло, яйця, борошно, краще вищого гатунку. Також нам потрібні ароматизатори, там, апельсинова цедра чи лимонна цедра, можна додавати ваніль, різні спеції. Я минулого року експериментувала з кардамоном і з корицею, але краще тоді менше цедри кидати, тому що коли вже забагато смаків. Ось. Я збиваю яйця попередньо, два яйця, це 100 грамів із 75 грамами цукру. Хочу на кожному процесі додати більше, щоб вона була пухкіша, тому об'єму я збиваю так, об'єму. Збиваю яйця вінчиком попередньо. Далі розтоплюю масло із молоком. Молоко трішки підігріти, і частину треба залишити на закваску. Обов'язково, як на мене, паска повинна сходити тричі. Це закваска, потім всі інгредієнти разом і вже в формах. Закваска дійсно краща текстура, тому що ми її вже попередньо дріжджі оживляємо. Ми їх активуємо і вони собі, поїдаючи трішки цукру, виділяють вуглекислий газ і цим паска стає ще пишнішою.
Ось, збиваю 2 яйця з цукром, тоді по рецепту йде 155 грамів молока, але 50 нам треба залишити на закваску. Отже, 50 грамів молока, 50 борошна і 15 грамів пресованих дріжджів. Якщо в когось є сухі, можна замінити 1 до 3. Ось. Так, 1 грам сухих і 3 грами пресованих дріжджів. Розколочуємо закваску і закриваємо до однорідності. Молоко повинно бути тепле, але не перегрівати його, тому що це вб'є просто дріжджі. Вони бояться гарячого, але люблять тепло. Можна ложечку цукру, щоб їм було що їсти, і накрити плівкою і залишити в теплому місці на хвилину, буквально 10-15. При такій кількості інгредієнтів дріжджі дуже швидко активуються, їм не потрібні години, буквально 15 хвилин, поки готуємо інші інгредієнти. Ось, і нам потрібно ще 110 грамів масла і решту молока, там було у нас 155, ми 50 забрали, 105, до масла додаємо і розтоплюємо, знову ж таки, не гаряче, просто щоб розійшлось масло. Масло завжди використовую розтоплене або кімнатної температури, якщо з холодильника, воно не розійдеться в тісті, і тоді буде шматочками десь. Такий неприємний нюанс попадеться комусь. Беріть на замітку, так, на спадення. Ось, і 400 грамів борошна. До борошна, власне, я й додаю всі ароматизатори, там цедру або ваніль, всі натуральні, що вам хочеться. Можна корицю, кардамон, не хвилюйтесь, експериментуйте, це дійсно буває цікаво. Ось, і тоді у нас є збиті яйця, у нас є закваска, сухі інгредієнти і молоко із маслом. Молоко з маслом я додаю до яєць. Тут вже насадка крюк перемішувати потрібно не вінчиком, тому що вінчик просто не потягне нам це. А в кого немає, можна руками? Так, можна руками, до речі. В мисочку це все виливаємо, руками перемішуємо, додаємо закваску, сухі інгредієнти і вимішуємо. Ось дріждєве тісто обожнює, коли його довго-довго вимішують. Щоб було побільше повітря там, так? Так, ми цим насичуємо повітрям його, і однорідності набуває, виділяється глютен, клейковина, і це все піднімається. З часом, коли пасочка стоїть, ну, от, кожен цей процес, просіяти борошно, яйця пробити важливий, тому що цим всім ми додаємо пухкості паски. Так. І тоді вона у нас виходить така велика і пишна. Так, коли вже однорідно довго замішали, ну я замішую хвилин 10, руками це хвилин 20 можна навіть. Чим більше, ну гірше не буде, не перемішайте. Ось, тоді залишити в теплому місці на 1,5-2 години. Чому 1,5-2? Тому що в когось тепліше вдома, в когось холодніше трішки. Тісто має збільшитись втричі. Це є вже знаком, що потрібно його формувати. Тоді я додаю родзинки, цукати. На цю кількість я додаю 120 грамів сухофруктів чи шоколаду. Можна от будь-що, як вам захочеться, що є вдома. Що ви любите? От я помітила, що всі мої замовники замовляють дві паски. От одну з шоколадами, апельсинами, а іншу з родзинками і сухофруктами. Певно, хтось вдома любить більше шоколад, а хтось традиційно. Так, і вже, щоб не вибирати, так відразу дві. Так, відразу дві. Отже, вона сходить тоді в формах третій раз. Я беру 500 грамів тіста на... Насправді зараз дуже зручно, у формах є підписані, скільки грамів тіста класти в форму. Ось в таку форму 500 грамів тіста. Тобто по висоті це скільки має? Це третя частина, не більше. Третя частина, ось так лежить тісто, воно сходить до країв. Коли зійшло до країв, тобто знову ж таки виросло втричі, 170 градусів, в мене пеклась 40 хвилин 500 грамів. Якщо менше, то 30-25. Краще перевірити зубочисткою, коли зарум'янилась, вийняти, повністю охолодити, а тоді можна покривати глазур'ю. Вже декор. Так. І ми плавно підійшли до декору. Так, мені здається, взагалі окрема ділянка, який теж купа справ, щоб зробити таку красу, як ви робите. Я роблю звичайний айсинг чи глазур, як глазур, із білків і цукрової пудри. Якщо хтось не хоче там білки замінити, то можна використати будь-який
цитрусовий лимонний навіть чи апельсиновий сік. Теж цікава глазурь виходить, солодко-кисла. Тому вона теж біла, так? Виходить? Вона трішки прозоріша, але біла за рахунок того, що дуже багато цукрової пудри. Багато хто хоче так, аби вона не обсипалася, або аби вона не липла до рук, коли їсти, щоб вона така була ідеальна. О, це теж дуже складно. Я з часом, спочатку робила звичайний айсинг, який потім обсипався, коли ріжеш, він сипеться, почала збивати більше білок. Тобто не просто білок розвела із цукровою пудрою, а почала його збивати, типу 1-2 цукру, цукрової пудри, вдвічі більше, ніж білка, збиваю до пишної маси. От вчора збивалось 7 хвилин, напевно, ми всі ходили, заглядали. Ось, щоб тоді, коли вона знову ж стає пухкою, зверху вона просухає, зараз ця засохла, та трішки рідша. І всередині вона залишається ще декілька днів м'якенькою. Такою, наче як зефірка, воздушною такою, так? Так, так. Ну, виходить, що ми збиваємо як на безе, як класичне безе, і вона не встигає висохнути, але трішки зверху не липне. А туди я додавала більше білка, щоб показати, що можна робити і рідку, і більш густішу глазурь, хто як кому подобається. І вона вже засихає природнім шляхом, не потрібно вже підсушувати. Ні, так, просто засихає і все. Ну, ми дивилися, що в вашому інстаграмі не лише тільки ось такі білі, є різного кольору. Так, от ми попередньо бачили, там, де ви от клали такі листочки апельсину, так? І була ось глазурь, вона трішки як то чи припечена, чи прижарена. Що це таке було? Це припечена глазур. О, бачите? Але для цього потрібен пальник. Пальником зверху. Це вже професійний такий засіб. Так, це одразу, коли я виклала глазур, її припалила пальником. Але можна, якщо комусь так подобається, взяти паску і поставити в дуже розігріту духовку, там 120-150 градусів на 3-5 хвилин, щоб вона зверху трішки зарум'янилась. Для чого це потрібно? Для того, щоб стерилізувати навіть яйце. Ну, його, тому що білок тут сирий, і коли його припалюєш, то він готується і... Якщо хтось не впевнений в якості, так. Да, то все-таки краще можна там так зробити. І отримається такий кольор, наче ми розвели із шоколадом, на мою думку. Ми можемо переглянути теж на сторіночці у вашій, знайшли саме декорування. Так, там таке цікаве, розкажете зараз про нього трішки більше, як його можна в домашніх умовах зробити. Бо мені, наприклад, дуже сподобалось. Це за допомогою шоколаду. Ну, зараз наші глядачі побачать і ви трішки прокоментуєте. Це ви робите ось, підкажіть, яєчка декоровані. А, так, це було минулого року. Так. Це було гніздо із яйцями. Це можна зробити, до речі, в домашніх умовах. Я взяла маршмело, можливо, ви чули, зефірки, звичайно. Да, звичайно. Так, просто розтопила їх там в мікрохвильовці на декілька хвилин, там, можливо, навіть не хвилин, а секунд 30-40. Коли вони от розтоплюються, я просто додаю цукрову пудру до стану такого, щоб можна було його ліпити, от як з мастики. І формую яйця. Формую, вони засухають через деякий час, а потім можна фарбувати зверху фарбником чи додавати безпосередньо, коли ми замішуємо тісто, для того, щоб формувати. Тоді виходять так, такі своєрідні писаночки. Так, маленькі писаночки на яйцях. Ну, виглядає дуже круто. На пасті. Дуже круто виглядає. А як стосовно того віночка? Ми бачили, але відео просто швидко промонтоване. Віночок. Треба розтопити чорний або білий шоколад, який вам подобається. Я заливаю його в конвертик чи в якийсь пакетик, де можна маленьку дірочку зробити, щоб потім його викласти в спирт або алкоголь. З водою так не вийде, одразу кажу. Тільки спирт або алкоголь, і викладати його по колу, воно просто саме формує такий цікавий виріб. Тобто навіть не коло ми можемо намалювати, да, щось трішки інше, наприклад. Не знаю. Якщо коло, просто по колу, то вийде гніздо. Ми нічого не намагатись навіть робити, коли воно падає, воно саме формується. Так. А якщо просто провести лінію, вийде гілочка. Воно дійсно виглядає потім як гілочка якась. Можна якісь листочки робити. Так, до гілочки, так? Листочки. Круто. Супер, супер. Ще хочу запитати вас стосовно меду. Ми знаємо, що мед не можна, типу, у духовку, так? Адже там виділяються якісь там некорисні властивості. Як ви додаєте мед до вашої паски для того, щоб вона була смачна і хтось ж полюбляє цей корисний такий елемент?
Я додаю мед в тісто безпосередньо. Він залишає все ж трішки аромату. Ну, мед це знову ж таки, як кому подобається. Можна додати трішки алкоголю, випарується алкоголь, залишиться аромат там коньяку чи так. І я додаю в тісто, я розумію, що тепер він не корисний, але аромат залишається трішки меду. А можна додавати, якщо ви не хочете, щоб це було там, хочете, щоб було корисно, можна додати в глазур наверх. Залишиться теж аромат, якусь частину цукрової пудри замінити вже після того, як збили медом, розмішати і викласти теж. Ну що ж, дякуємо вам, Надюша, за те, що ви нас сьогодні прийшли, так, поділилися цікавим рецептом. Я думаю, що це було цікаво нашим глядачам. Я нагадаю, в нас в студії Надя Шобутенко, вона в нас шеф-кондитер, друзі. Записуйте її рецепт, або шукайте в інстаграмі, більше дізнаєтеся про рецепти, так, і все інше.